У пошкодженій через прольоти російських снарядів багатоповерхівці проживає Анастасія. Жінка говорить, розбиті вікна забила ОСБПитами самостійно. Тепер сподівається на допомогу державної програми. Було дуже страшно, тому що перший прильот прилетів в дім. Ми, правда, успіли дитину спрятати в тамбур за ці секунди. І другий прильот прилетів прямо під дім. Начали горіти машини. Стекол, звісно, вже не було. Стекла торчали прямо в обоях. Ну, у нас повиривало іменно двері вхідні. Ми їх самі відремонтували, тому що потрібно було закривати двері. Не було окон на цій стороні ні одного. Балкон у нас залишився не зроблений. Окна в під'їзді, двері. Ну, зараз холодно, як би зимою особливо було холодно, дуже холодно із-за цього. Вся програма обіцяє нам поставити лоджі, зробити нам вікна у під'їзд, замінити металопластикові двері у під'їзді, зробити ремонт покриття на криші. Нагадаю, російські війська в ніч проти 30 вересня двома ракетами атакували спальний район Миколаєва. Через влучання боєприпасів пошкоджень зазнали 7 багатоповерхівок. В одній із них мешкає Руслан. З цієї сторони у нас всі 3 кімнати були повністю все на полу. Тобто всі окна, все це виносили. Перший день ми виносили весь мусор, а на другий день вже ми трошки от ремонтували, щоб зберегти тепло. Говорять, що змінять вікна, відремонтують стіни. Програмою передбачається фінансування будівельних робіт з відновлення житлових будинків, пошкоджених внаслідок бойових дій, розповідає експертка Центру розвитку житлового фонду Миколаєва Тетяна Тимошина. Програма запланована державною організацією фонду енергоефективності при підтримці Євросоюзу. Це державна програма, яка націлена на відновлення будинків, які пострадали внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України. Вона передбачає 100% компенсацію всіх робіт і матеріалів на відновлення будинків. Гроші на цю програму виділяє Євросоюз в повному обсязі. На всю програму виділено 25 мільйонів євро, на перший етап – 5. Під програму потрапляють лише ОСББ, говорить Юрій Гусаков, експерт Центру розвитку житлового фонду. За технічне обстеження мешканці будинку мають заплатити самостійно. Государственная программа, она компенсирует 100% за работы и материалы. То есть все, что идет уже непосредственно при выполнении, да, после протокола, после экспертизы, после проекта, после подачи заявки основной, это все компенсируется. Нужно от самого ОСМД, как от юридического лица, заказать экспертную оценку, заказать отчет и акт технического осмотра, заказать проектную документацию. У рамках программы «Віднови дім» у Миколаєві планує відновити понад 50 багатоповерхівок, які входять до першої та другої категорії аварійності, розповідає Тетяна Тимошина. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.